Сумська обласна клінічна лікарня отримала чергове медичне обладнання від благодійників. Вантаж дороговартісний і чутливий. Переміщують його в лікарню з великою обережністю. Благодійний фонд «Нова Україна» чергово передала на запит обласної клініки найнеобхідніше. Сьогодні ми отримали ще одну допомогу гуманітарну від благодійного фонду «Нова Україна». Це наші постійні благодійники вже неодноразово надавали нам допомогу. Одне з медобладнання гуманітарного вантажу – мікроскоп для офтальмологів. Якраз 90% тих оперативних втручань порожнинних, які нам треба для ока, для сітківки, для кришталка, це все вирішується за допомогою такого мікроскопа. Тому ми дуже-дуже вдячні. Ще один вантаж – лампи для операційного блоку. Для нашого урологічного відділення, для колег з нейрохірургічного відділення, новітні лампи, люмінесцентні, які будуть нам покращувати візуалізацію під час оперативних втручань, сучасні лампи, які надають побачити більш тонкі деталі, які під час хірургічних втручань, що надасть зменшити ризик якихось травмувань. Тому це дуже необхідна річ, тому що лампи, які на сьогоднішній день у нас була, це лампи ще з часів Совєтського Союзу. Тому ми дуже задоволені. Плюс ще одна важлива річ для хірургічних бригад обласної клініки. Також ми отримали операційний стіл. Операційний стіл потрібен нам у відділенні екстреної невідкладної допомоги, де буде надаватися перша допомога хворим, які надходять до нашої лікарні. Попередній гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Нова Україна» вже використовується за призначенням. Лікарі говорять, ця підтримка неймовірна. Хочу подякувати фонду «Нова Ukraine» за те, що ми отримали функціональні ліжка. Вони нам дуже допомагають в роботі, тому що це функціональні ліжка. На них ми можемо пацієнтів підняти як головний кінець. Це часто при в людей, в яких декомпенсована серцева недостатність, коли вони не можуть знаходитися в горизонтальному положенні. Також в пацієнтів, які тривало знаходяться на ліжках, ми можемо їх переміщати як горизонтально, так і вертикально. Крім того, ліжка, в них знаходяться ваги, ми можемо зважити пацієнта, нам не треба тяжкохворих переміщати за межі нашого відділення. Ліжка ці функціональні, вони знаходяться на колесах, ми можемо на цих же ліжках переміщати на наших хворих. Ми хочемо подякувати, ці ліжка дуже необхідні для функціонально нашого відділення. За допомогою них стало працювати нам краще і нашим пацієнтам з комфортніше знаходитися на цих ліжках. Дякуємо. Новоприбуле обладнання, кажуть медики, вже за пару днів буде слугувати пацієнтам Сумської обласної клінічної лікарні.